Виводівська сільська школа, що у Тумаківському районі області, отримала яскраве обличчя. Вперше за 30 років свого існування. Усучаснювати навчальний заклад почали ще влітку 2018 року. Цим процесом керує Дніпро-ОДА. Двоповерхова будівля вже із новою покрівлею, вікнами та вхідними дверима. Фасад став не лише барвистим, ремонтники його утеплили. А ще змінили систему опалення та модернізували шкільну котельню. Згодом до ладу приведуть і приміщення та стадіон. Він буде із штучним покриттям. Реконструкції навчального закладу зраділи і учні, і вчителі. Я гадаю, що для дітей реконструкція і ремонт будуть дуже серйозним таким кроком і мотивацією для подальшого навчання. Мені подобається те, що вона стає більш сучасною і стає схожою на сучасну міську школу. У нас буде кольорова школа, я бачила новий проект і він дуже гарний. Шкода, що я учениця 11 класу і вже буду покидати нашу школу. Дуже б хотілося подивитися, якою вона буде.